Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. 68 осіб контактували з другою людиною, яка заразилася коронавірусом на Тернопільщині. Ці люди на самоізоляції. Про це сьогодні повідомив лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Це чоловік віком близько 60 років, мешканець одного з сіл Монастирського району. Є певний зв'язок із попереднім випадком. Ці обидва чоловіки перебували в одному місці в межах інкубаційного періоду. І ми розглядаємо цей другий випадок як такий, що свідчить про те, що у першого та другого випадку було одне спільне джерело, і зараження відбулося десь у межах 3 березня поточного року. Враховуючи те, що вони захворіли з різницею в один день, один 13-го, другий 14-го, тобто вони не могли послужити джерелом один для одного, ми рахуємо, що там була третя людина. Можливо, це так званий нульовий випадок Тернопільської області. Ситуація ускладнюється тим, що там була ще одна кількість людей. І, як ми розуміємо, сьогодні станом на 24-те максимальний інкубаційний період 14 днів ще не завершений. Тобто, можливо, очікувати появи інших випадків. За результатами нашого підрозслідування, людей, які вже контактували саме із цією людиною, близько 69. За словами Володимира Паничева, також сьогодні зареєстрували ще 2 підозри на COVID-19. Загалом на Тернопільщині було 36 підозр на коронавірус, 30 з них не підтвердили, 4 випадки досліджують. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 13-ту годину на коронавірус захворіли 387 382 людини в 169 країнах світу. Видужали 101 987 людей, померли 16 595 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 63 927 осіб. Там видужали 7 432 людини, померли 6 077 людей. В Україні 84 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 3 летальні, один пацієнт одужав, його виписали з лікарні. За добу зафіксували 11 нових випадків, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, за словами Віктора Ляшка, коронавірус підтвердили в таких областях: Дніпропетровська – 2 випадки, Донецька – 1, Житомирська область – 2 випадки, один з них летальний, Івано-Франківська область – 5 випадків, один з них летальний, місто Київ – 29 випадків, Київська область – 15 випадків, з них 10 за останню добу, Львівська – 2 випадки, Тернопільська – 2 випадки, з яких один за останню добу, Чернівецька область – 25 випадків, один з них летальний, Черкаська – 1 випадок. На Тернопільщину привезли 18 тест-систем для лабораторного підтвердження коронавірусу. За допомогою цих тестів можна обстежити 1800 осіб. Це державна допомога, повідомив голова облдержадміністрації Володимир Труш. За його словами, тести з Китаю. Також надійшли 5 тисяч швидких тестів, понад 5 тисяч масок і 270 захисних костюмів. У цих коробках захисні костюми та маски. Їх роздадуть медпрацівникам і поліцейським, каже голова облдержадміністрації Володимир Труш. А в цій коробці – тест-системи для діагностики COVID-19. Їх доправлять в обласний лабораторний центр. За словами головної санітарної лікарки області Оксани Чайчук, за допомогою однієї такої системи можна обстежити 100 осіб. Ми зараз в повному об'ємі можемо обстежувати всіх контактів, які є з групи ризику, тобто які були в контакті з хворими. Ми зараз будемо виділяти в першу чергу носіїв інфекції і розривати шляхи і механізми передачі. Тому спокій зберігати і все буде у нас гаразд. До цього в області була одна тест-система, тепер їх 19. Ще 5 мають закупити за кошти з обласного бюджету, повідомив голова облради Віктор Овчарук. За його словами, на це виділили 298 тисяч гривень. Завтра, післязавтра також будуть закуплені тести за кошти обласного бюджету, які також будуть виділені на лабораторний центр, передані для того, щоб можна було діагностувати лабораторним методом через ПЛР. А це експрес-тести для визначення коронавірусу. За словами Оксани Чайчук, вони показують результат через 3-5 хвилин. У кожній коробці 50 тестів, загалом 5 тисяч. Тести роздадуть сімейним лікарям і поліцейським, каже Оксана Чайчук. Соломія Струс, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Нагадаю, першу тест-систему для лабораторної діагностики COVID-19 привезли до Тернополя 13 березня. Вона коштувала 60 тисяч гривень. Ці кошти виділили з бюджету Тернопільської громади, повідомив начальник Тернопільського відділу охорони здоров'я Василь Данчак. 20 березня до Тернополя привезли експрес-тести. Їх також закупили за кошти з бюджету Тернопільської громади. Це 60 тисяч гривень, розповів Василь Данчак. У Тернополі під час карантину волонтери підвозять медиків на роботу. За словами ініціаторки акції, підвезли медика Тернопіль, Христини Шкули. Роблять це тому, що в обласному центрі не їздить громадський транспорт і лікарі не можуть добратися на роботу. Тернополяни створили спільноту у Вайбері, де водії, волонтери та медики контактують між собою та домовляються про поїздку. Як це відбувається, бачила Марія Котенко. Це Тернопільська обласна дитяча лікарня. Молодша медична сестра приймального відділення Уляна Лясна зі Скоморохів Тернопільського району. Жінка завершила роботу в нічну зміну і вирішила скористатись послугою «Підвези медика Тернопіль». Тяжко добиратися, 25 кілометрів добираюся, трохи їду, трохи йду, пиняю і так добираюся. Тут кучерку роблю, 3 дні вдома. Я була на роботі, то мене наша завідуюча долучила до групи і так розказали, що можна написати, заповнити анкету і щоб вас підвезли. Дуже задоволена. Перший раз почула таке, я не вірила, поки не переконалася. Підвести медпрацівницю зголосився учасник спільноти, водій однієї зі служб таксі Тернополя Руслан Простяк. За його словами, у групі діють правила безпеки. Водії та пасажири мають бути в масках і одноразових рукавицях. Чоловік за 4 дні безкоштовно розвіз 14 лікарів. Розповідає, чому вирішив долучитись до спільноти. Важко сказати, напевно, що громадська позиція, ну і при тому, що в ситуації така країна. Ми їздимо в рукавицях, ми їздимо в масках, плюс то зараз дезінфікуємо машини. В мене особисто йдуть розвозки по районах, по місту я, на жаль, не працюю. У мене було Максимівка, Колодне і Вишні. За Вишнівцем було 3 кілометри. Тобто це вчора більше 100 кілометрів проїхав. Правило, якщо ти став волонтером, ти це робиш безкоштовно. Медики здивовані, тому що вони не можуть повірити, що все ж таки лишились такі люди, які готові це робити безкоштовно. На вулиці Шпитальній у Тернополі підсідає механік дизельного устаткування обласної дитячої лікарні Мирослав Дячун. Чоловік проживає у Великих Гаях. Посвідчення на проїзд у спецтранспорті отримав вчора, але розклад роботи, каже, не співпадає з розкладом руху транспорту. Добиралися пішком, але в зв'язку з перекриттям Великогірського мосту, і в зв'язку з тим, що там взагалі викопали рів, тобто не обезпечили взагалі ніякого проходу. Я ж не кажу, що мені там велосипедом їхати чи що, просто хоч пройти, то мені треба, виходить, через центр в обласну дитячу лікарню попадати до місця своєї роботи. Та дуже щасливі, що ще є такі в нас хлопці-волонтери, які нам допомагають. За 4 дні спільнота у Вайбері «Підвези медика Тернопіль» зросла до понад 1400 учасників. Її послугами скористались більше 100 медпрацівників, розповіла Христина Шкула. Групу створили ми в цю суботу, 21 березня, тому що побачили, що виникає потреба в тому, щоб добратися медикам до роботи. І вони, напевно, сама така вразлива зараз категорія. І ми хотіли просто цим навіть їх морально підтримати. Насправді, з понеділка почав курсувати спецтранспорт, але він працює лише в певні години, а деколи бувають перезмінки і серед робочого дня, і ввечері. Тому таким чином ми перестраховуємо медиків. Є в нас закріплена в правилах форма. Тут є посилання для медиків. Вони переходять за цим посиланням і заповнюють форму, в якій вказують, звідки, куди, дата, час і контактний, і надсилають повідомлення. Оце повідомлення попадає в таблицю, в Google таблицю для водіїв. І вони в реальному часі мають можливість подивитися, скільки є запитів, куди, в який час і вибрати собі, кого вони можуть підвести. За словами водія-волонтера Руслана Простяка, автомобілі, які возять медпрацівників, щодня проходять безкоштовну трьохетапну дезінфекцію. Парою, антисептиком їх кварцують на Підволочиському шосе 35. Кожного водія оглядає лікар. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 17 годині.